І у продовження теми за олімпійським золотом 45 українських спортсменів готуються до відльоту на зимові Олімпійські ігри, що цього року відбуватимуться у Пекіні. Спортсмени представлятимуть Україну у 12 дисциплінах. Першими до Олімпійського селища 27 січня прилетять наші біатлоністи. Провести спортсменів та побажати їм перемог відправилась і наша Анна Мельниченко. Олімпійські селища Пекіна, Янцина та Джанцзякоу чекають на спортсменів. Цього року у зимових Олімпійських іграх візьмуть участь 2892 спортсмени з 95 країн світу. Серед них 45 українців. Вперше Україна буде представлена у жіночому монобобі. Ліцензію на цю дисципліну Лідія Гунько виборола на Кубку світу, обійшовши суперницю з Італії всього на 6 балів. Проте протестувати трек, де пройдуть змагання, дівчина не змогла. Ми, правда, одна команда, яка не змогли доставити туди боб. Я ходила по трасі, знаю її теоретично. Подивимось на практиці. У мене буде всього, думаю, спусків 8, можливо, трошки більше, якщо дозволять самі організатори. А от Владислав Гераскевич покатався на треку ще восени. Так, ми були на зборі тренувальному в Пекіні ще восени. Дуже цікавий трек, дуже гарний. Телекартинка не обмане, і він просто чудовий, неймовірний. Якість льоду теж найвища. Єдине, що дуже-дуже псувало весь цей олімпійський настрій, всю цю святкову атмосферу, це ковідні заборони. Наразі олімпійці продовжують готуватись до змагань. Олег Гандей та Уляна Дуброва виступатимуть у дисципліні шорт-трек. Вони впевнені, що мають секретну зброю. Сильне бажання перемогти. До Олімпійських ігор це такий як дуже важливий та головний старт в кожному, у кожного спортсмена, в кожній кар'єрі. Тому готуйте до нього все життя. Від того, як став на свою ковзанку, на свій трек або на свою доріжку і до кінця. На підготовку олімпійців держава цього року витратила 75 мільйонів гривень, кажуть урядовці. На жаль, у нас недостатньо, практично немає на сьогоднішній день для всіх зимових видів спорту та інфраструктури. Тому багато видів спорту готуються за кордоном. І повністю держава оплачувала ці тренувальні збори, повністю держава одягала наших спортсменів. Зараз ми до Олімпіади закупили все обладнання для наших спортсменів. Вадим Гуцайт зазначив, що Україна вже почала працювати над тим, щоб юнацькі Олімпійські ігри 2028 року або зимові Олімпійські ігри 2030 року проходили в Україні. А в жовтні місяці ми разом з президентом Олімпійського комітету Сергієм Бубкою були в Лозанні, зустрічалися з президентом міжнародного комітету. У нас було спілкування з приводу того, що нам потрібно зробити, як потрібно зробити, для чого потрібно зробити, які умови потрібно зробити для того, щоб привести в Україну Олімпіаду. Тобто ми зараз розпочали роботу в цьому напрямку. Та поки ми мріємо про Олімпійські ігри в Україні, Нацбанк випустив 35 тисяч олімпійських монет з недорогоцінного металу та 1200 срібних монет, приурочених цьогорічним змаганням у Пекіні. Цей дизайн, він дійсно має такі елементи, які у нас символізують олімпійські змагання. Тут у нас використана емблема Національного олімпійського комітету України, оскільки ми з ним тісно співпрацюємо в плані створення монет, приурочених до спорту. І також тут є такі елементи, які символізують місце проведення, це Китай, Пекін. Написати українським спортсменам побажання можна було на спеціальних іграшках, якими прикрашали олімпійську ялинку. Правда, тут побажала нашим хлопцям та дівчатам успіхів, удачі та перемог. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда тут».